Ну а далі поговоримо про поточний наш воєнний стан справ. Роман Світан, полковник запасу Збройних сил України, льотчик-інструктор, долучається до нас. Мої вітання, пане Романе. Привітаю. Чуємо вас добре і одразу, напевно, почнемо із повідомлення від оперативного командування «Північ». Російські загарбники готують можливі провокації до роковин повномасштабного російського вторгнення з метою звинувачення українських захисників у порушенні територіальної цілісності. Зокрема, йдеться про рух колон військової техніки в районі кордону Чернігівської області без знаків розпізнавання та живою силою, що була одягнена у піксель, схожий на форму ЗСУ. Це офіційне повідомлення від ОК «Північ». Як ви розцінюєте, по-перше, от вірогідність такої провокації, що вона собою може являти, а головне – мета? Заради чого? Щоб що? Они могут, переодевшись в нашу форму, напасть на какой-нибудь белорусский пограничный разъезд, пост или какую-то часть. И, естественно, дальше включить уже механизм внутренних военных, подготовку военную. Включить, допустим, ввести военное положение, включить механизм мобилизации, то есть объявить мобилизацию, закрыть границы. Ну, это стандартный подход для выполнения определенных военных действий гражданской администрации. То есть перевод Беларуси в военное положение. Хотя зачем им для этого надо, допустим, провокация, немножко непонятно. Это из области уже, наверное, прошлого тысячелетия. Если надо ввести такого рода действия по белорусским войскам, провести его и в Беларуси, то они просто могут это сделать. Лукашенко это могут просто сделать своим указом. Ну, потому от, власне... я не думаю, что это какая-то проблема, да. Власне, в цьому і було от моє питання. Ми знаємо, що Росії не потрібен привід для того, щоб вчинити якусь гидоту чергову. Вона просто її вчиняє. А тут раптом от такі маневри. Ну, подивимося. До речі, як оцінюєте ймовірність того, що це таки відбудеться? Або такі підготовка може лишитися тільки підготовкою? Ні, це нереально. Просто діло в тому, що технічно це виконати дуже легко, а ні політично, ні КПД абсолютно ніякого немає. Тобто не будуть вони цей момент підіймати. Тим більше, що зараз це не минуле тисячоліття. Це не казус були, зараз просто так створити неможливо. Є определені системи слідження радіотехнічної розвідки. Видят все и вся, потому однозначно такого рода провокация она будет поднята. Я не думаю, что это вообще какая-нибудь, вернее, реальная какая-то вещь. Скорее всего, это просто передвижение какой-то из групп. В основном, во-первых, это не колонны, это там 2-3 машины, это уже можно считать колонны. Это может перебор какой-то из диверсионных групп, допустим, РДГ, или просто передислоцирование каких-то военных частей, опять же, части малые, это малая группа, 15-20 человек, она погоды абсолютно не сделает. Пане Романе, сьогодні вранці Міноборони, точніше Міннападу Російської Федерації, опублікувало повідомлення, яке підтверджує підвищені ризики для Молдови найближчим часом. Зокрема, в цьому повідомленні йдеться, що ЗСУ нібито готують провокацію для вторгнення на Придністров'я невизнане. І, зокрема, як завжди, винними там Міннападу вважають Азов, точніше називають, от, ну, вкотре от таку от легенду придумають. Тим не менше, чим далі, тим більше обговорюються дійсно ризики для Молдови. Тамтешній прем'єр вже прямо озвучує те, що російський десант хоче висадитися в аеропорту Кишинева. Як оцінюєте ризики для Молдови станом на цей момент? Это уже было. Дело в том, что такого рода провокацию на Беттері 70-м, когда-то в начале перед широкомасштабным наступлением, россияне уже проводили. То есть кого-то где-то постреляли, кого-то где-то подожгли, обвинили это украинскую сторону. Но опять же, те же системы радиоразведки, те же системы технического контроля выявили это все по разложили и показали ущербность такого рода действий. Но сама по себе подготовка к такой провокации говорит о том, что россияне в этом районе точно что-то готовят. Это может быть именно политические, не военные. Военным
нечем в районе Молдовы россиянам распоряжаться военным каким-то соединением. А вот политический момент может быть. В Молдове очень много пророссийски настроенных, так называемых, по-нашему уже по-украински, ждунов. Они там действительно есть. Там есть определенные пророссийские силы. Там есть инфильтрованные российские спецслужбовцы. И однозначно там есть несколько олигархов, которые не совсем благоволят движению Молдовы в сторону Европы. То есть посматривают на Россию, хотя почему-то находятся в Израиле. Но, тем не менее, вся вот эта политическая мишура, которая вокруг Молдовы заворачивается сейчас, она однозначно может привести к определенным политическим действиям, еще раз повторюсь, не военным, а и чисто политическим. А вот уже подоплека этих политических действий может быть какого-то рода провокация, и военная в том числе, но это, опять же, будет провокация примерно такая же, как это было год назад. Ну, власне, Молдова не сидить склавши руки і намагається реагувати тими засобами, які має. Молдова арештувала принаймні двох підозрюваних у шпигунстві та підготовці державного перевороту. Напевно, це не останні підозрювані і затримані. Тож побажаємо Молдові в цьому плані успіху. Далі до нашої лінії фронту, пане Романе. І от хочу конкретно зупинитися на Вугледарі. От в якому аспекті. Ну, по-перше, повідомлення від Генштабу про те, що так званий казачий загон 155-ї бригади морської піхоти, які дуже-дуже сильно постраждали, всі ми пам'ятаємо останнім часом, відмовляються від подальшої участі у наступальних діях в районі Вугледара. Британська розвідка, оцінюючи ситуацію, каже, що там росіяни зазнали настільки вагомих втрат, що навряд чи їм вистачить ресурсів для того, щоб знову відновити там якийсь наступальний потенціал. Як вам бачиться ситуація навколо Вугледара? Яким пророкуєте подальші дії росіян в цьому, на цій ділянці фронту? Ну і ще, що за задумом мало відбуватися, за задумом російського командування з Вугледаром? Заради чого були оці атаки в лоб з технікою, як в перші дні вторгнення? І чому не вдалося? Казаки дійсно не хочуть йти на убой. Дело в том, что Угледарский укрепрайон украинских войск, он не просто так выбран именно в том районе. То есть они не просто так, россияне, уперлись в Угледар еще год назад или определенное количество времени назад и не смогли пройти дальше. Дело в том, что сам по себе Угледар – это такие высотки, превышения, там есть определенное количество уже наших инженерных сооружений, как раз направленных на то, что их сходу нельзя просто взять. Тем более используется река, которая перед Угледаром, сеть водохранилищ на этой реке, то есть запруд. И очень хороший укрепрайон, его просто так сходу невозможно взять. Тем не менее, россияне попытались это сделать. 155-ю мы слышали. Это морпехи с Владивостока. Также им было переведена еще одна, подброшена для усиления 40-я бригада, после того, как 55-ка была разбита, и 40-ю также разбили, потому что она двигалась по тому же самому маршруту. Они привыкли, скорее всего, моряки в кильватере ходить, потому не могут что-то другое придумать. Хорошо, хоть на подводной лодке начали выполнять такого рода действия. Но, тем не менее, были разбиты, сведены вместе в одну бригаду, 155-я, 40-я. Такого рода соединения никогда к ничему к хорошему однозначно не приходили, потому и мы слышим уже такие стоны, мольбы о помощи тех же казаков. Отпустите нас домой, мы хотим в Ростов-на-Дону. То есть это неграмотное планирование однозначно со стороны Российской Федерации, это неграмотное использование определенных войск, сил, средств, которые приданы. Нельзя морскую пехоту ставить задачу выполнять определенные задачи в степях Украины. Ну, это просто подводная лодка в степях Украины, ну, примерно из этой серии. Потому однозначно не потерпят там поражения, хотя очень много войск собрано, особенно в районе Мариуполя, в районе Волновахи. Причем они как раз сосредоточены в направлении на Угледар, чуть западнее. Задача у них стояла обойти Угледар, зайти
к нам в тыл нашей донецкой группировки, в тыл на Курахово, на Покров, даже подняться на север ближе к Доброполю. Но они даже на Угледаре там километра не прошли, сейчас отброшены обратно. Я думаю, в ближайшее время они повторят попытку, может быть, чуть расширив географию наступательных действий. Могут отойти на запад, то есть чуть западнее Угледара, в районе Новоселки, попытаться провести такого же уровня маневр с поддержкой авиации. Но, опять же, работаем мы по складам, работаем по глубокому тылу. Мариуполь начинает гореть уже вторую ночь. Угу. Там идут прилеты, и я думаю, нечем им будет наступать. Ну, по крайней мере, попытаемся сделать так, чтобы им нечем было наступать в районе Угледара. Financial Times сьогодні видали такий матеріал, власне, про те, як же ж Путін ухвалював це рішення про повномасштабне вторгнення, і, зокрема, за їхніми даними, а вони збирали там інсайдерську інформацію, кажуть, що буквально дуже таємниче було ухвалено це рішення, багато хто був шокований, дізнався про нього просто з телевізора. Дослівно, все вище керівництво Кремля дізналося про вторгнення лише тоді, коли побачила Путіна, який оголосив оцю свою СВО. Ну, і зрештою, от співрозмовники видання, колишні російські чиновники, кажуть, що все жахливо пішло не так. Наскільки жахливо все у них пішло не так, ми бачимо вже цілий рік. Оця таємничість, в якій це вторгнення відбувалося, це була одна із ключових помилок, чому все жахливо пішло не так. Або, ну, така, десь на периферії, а значно вагоміша роль відіграли наші Збройні Сили. Буквально хвилинка у нас. Дело в том, что с военной точки зрения СВО – это большая военная авантюра. Невозможно было теми силами, средствами, которые были переданы руководству наступательной операции, выполнить такого рода действия. Просто невозможно. По всем формулам военным, по всем законам войны, на таком участке фронта у них должно было быть не 1000, не 180 тысяч человек, а как минимум 1 800 000. То есть по 2 миллиона человек. Вот тогда это была, может быть, какая-то операция. Они просто где-то в дороге нолик потеряли. Потому это было однозначно политическое решение. Это военная авантюра. Естественно, потерпели они поражение. Поражение и от нашей армии, от нашего народа, от нашего ополчения. Это естественный ход такого рода военных авантюр. Ну і зрештою, будемо сподіватися, що вже цього року, а в цьому переконаний, зокрема, керівник Головного управління розвідки, буде поставлено крапку у цій російській авантюрі. Дякую вам надзвичайно за те, що долучилися до нашого марафону з аналітикою поточного воєнної ситуації нашої. Роман Світан, полковник запасу Збройних сил України і льотчик-інструктор, був з нами наживо в марафоні.